Вилазить 3-4 таких тіла. Це моя любима ігрушка така, 2,5 кг важить, горить дуже ярко. Я працював, я зміг, зможете ви. От кидати їм на голову от велику бімбу таку. Тобто це вони й**ють, а не ми? 100%. Звать мене Микола. Позивний у мене Дід Геббельс. На даний час працюю інструктором, готую спотерів на важкі бомбери. Цікава історія в тому, що я, коли попав до пілотів, там були всі молоді хлопці, я був дідом. Коли я заїхав в сектор, хлопці мені додали Геббельса. Получилось Дід Геббельс. Ну, може, із-за того, що я там відстаював точку зору таку проукраїнську позицію, там, ну, такого плану, от, типу, от Геббельс, пропаганда. Дід на позиції пиз... Я з міста Рівне, народився я в області, ну, але більшу частину я прожив в самому місті. На початку війни були на білоруському кордоні, так як ми наше Рівненське ТРО, ми охороняли той кусок кордону, де Рівненська область межує з Білорусією. Потім був Донецьк, ну там Часів Яр, Калинівка, Богданівка. Потім нас перевели на Херсон, потім Харківщина. Оце ж було там жорстко. Ну от ми з пацанами казали, коли ми там були, що дякуючи тому, що морпехи нас дуже жорстко тренували так, що це просто капець. Готували на кринки, дякуючи їм, ми це все пройшли. Отримав поранення, госпіталь, реабілітація, обмеження дали. Ну, я думав, чи до Мадяра, чи К2 щось таке попробувати. Якось все так скоро, швидко. Мені сподобалось, що мені дали такий вибір просто шикарний. Ви можете бути там, полк формується, вакансій багато, то. Я ж офігев, що обично тебе куди запхали, туди запхали, все. Чому вас зацікавили саме безпілотники? Ну, потужна штука. Іменно важкі бомбери. Мене якби особо там не зацікавили, там FPV-шки. Ну, іменно така штука. От ми коли сиділи на нулі, на позиціях в піхоті, і над нами воно пролітало, ми розуміли, що це наше, ну, жутковатенько. Коли воно таке гуде над тобою, щось там. Ну, і таке. І так тільки полетить в ту сторону, то в сторону кацапів, і вже там в них така істерика починається. Там тра-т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 а. Баба-Яга? Ну так, да, оце ж у них, вони ж, блін, обсираються від цього діла, у них жорстко. І от мені це подобалось. Щоб от кидати їм на голову от велику бімбу таку, от, серйозну, нормальну. Оце, ну, воно так тягово, типу, нормально, класно. Ну, прикольно, і дуже прикольно. Є в мене те відео, воно дуже прикольно. Так, ми кинули під на кришу з хліва міну танкову. А тепер чекаємо, коли їм там всередині 4 під. О, їм. Да, стінку завалило. Нормально. Вони якраз ту підсобку і забігли. От я собі уявляю, як вони себе там почували. Да? От вони сидять собі там сховали, щось гупнуло. Да? Гупнуло та й гупнуло. Все, їх там попустило, не розрив там, чи може там, ну, щось таке. А воно ж там затримка 50 сантиметрів. Тобто, виходить, там півхвилинна затримка. Ну, горить собі, горить. Ну, воно їм як влупило. То, звісно, на це треба було дивитися, як вони звідти виповзли. Чи не відчуваєте ви себе деколи 51-річною дитиною? Я думаю, що так. Це є, так. Да. Ну, якби не то, щоб вже прям дитиною, ну молодим. Оце ж якби ще воно там щось не боліло, то це вже взагалі ідеально. Я завжди своїм учням розказую, кажу, що це моя любима ігрушка така, іменно по запалювальнях. Бо там вона нема нічого сложного, воно дуже простеньке і дуже таке от цікаве. 2,5 кг важить, горить дуже ярко, цікаво, користувався таким, кажу, мені подобаються. Все дуже простенько, всередині стоїть капсуль-детонатор. Він запалювальний швидше за все, виходить, і накольничок.
Споряджається дуже легко і просто. Отак приходить окремо хвіст, приходить боєприпас, поставив, вкрутив, прицепив скобу, відніс на дрон, розчекував і полетів. І дуже дієвий, і дуже такий прикольний. От якщо людина не знає, вона боїться там, там дивиться такий штир, я почну закручувати, воно вже спрацює. Ну і все таке. Для того пояснюєш і розказуєш, і сам би, якби не знав, то злякався би, правильно? Тут теж от така от 3,5 кілограма протитанкова міна, ПТМ-3. Вона забита всередині начинка є, Сі-4, пластид по-простому називається. То, вона стрьомна штука, да. І треба перепровіряти і завжди мати на увазі, що це плата, це електрика. Електрику ніхто ніколи до кінця не контролює. Куди вона де пробіжить і все таке. Наскільки вона небезпечна зараз в такому вигляді? Абсолютно безпечна. Поки ми не поставили туди підривник, в такому вигляді вона безпечна, вона може падати, вона може, я не знаю, я ж кажу, ми гвозді забивали, нам треба було сітку поцепити. Тобто вона відносно безпечна. Навіть я вам скажу більше, якщо біля неї підірвати гранату, саму звичайну піхотну, навіть F-ку, нічого не буде. Вона не здетонує. Питання навіть виникало в тому, що ми кидали фаби 8,5 кг, і один із них упав в воду і не здетонував. Ми принесли слідуючий, скинули, і питання виникло, я не пам'ятаю, дискусія така з черговим, що якщо цей фаб, що ми принесли, впаде біля того рядом, чи здетонують вони обоє. Оказується, що не здетонують. Той, що впав і не здетонував, він там на дні річці буде лежати, а цей рядом біля нього здетонує, і той не здетонує. Чому ви навчаєте зараз? В загальному навчаємо конкретно споряджати дрон, щоб люди вміли працювати з боєприпасами. Самий головний наголос іде на безпеку. Безпека, безпека і безпека. Є алгоритми споряджання, які не можна порушувати. Тобто воно так є і по-другому воно не працює. Тільки отак. Все. Ви можете, є алгоритм перевірки боєприпасів, в основному моє направлення – це мінування. Пояснюємо ризики, пояснюємо все людям. І от якщо ти пройшов, перевірив його, і в тебе є якісь сумніви, ти тут же повторно можеш цю процедуру повторити. Як ви вважаєте, що з цього найбільш складне? Розумієте, коли люди приходять і бачать цю кількість боєприпасів, і вони його бачать перший раз в житті, в них там десь, я щось думаю, що в них всередині десь щось починає, якась не паніка, щось якісь сумніви починають крябати. Наша задача їм пояснити, що це нема такого страшного. Ми пояснюємо, що в нас є там багато боєприпасів, але на позиції їх буде там 1/3 частина у вас. Я працював, я зміг, зможете ви. Ви нікуди не зможете. Ви подивіться на метр з кепкою. Такі лінзи, я зміг, зможете ви. Ви тим більше зможете. Куди ви дінетесь? Для чого людям знати характеристики боєприпасів? Характеристики дуже важливо знати для того, щоб коли в людини є координати, запитається ціль, по чому ми будемо працювати, і відстань. Це дуже важливо нам знати всі ці параметри. І значить так, якщо ми йдемо на піхоту, якщо ми летимо менше 10 кілометрів, ми вже дивимося по боєприпасу. Це нам потрібно уламки. Ми питаємо кількість групи, на яку ми вилітаємо, тому що це теж дуже важливо. Якщо там іде один, грубо говоря, скажемо, на нього нема смисла тратити важкий, хороший боєприпас, тому що це буде марнотратство. Раціональне використання боєприпасів, скажімо так. Правильно? Можна, от в нас є там боєприпас такий він, ходовий, він у нас, його є в достатку, тому що він наш. І ми можемо його нацепляти, там 4 штучки, чик-чик-чик-чик-чик, і полетіли, і ловити там одного під десь там по кустах, по полю. Що вам найбільше подобається в цьому процесі? Все-таки результат найбільше подобається. Результат... Місяць я був на ураженнях, і от у нас у мене самий такий був продуктивний виїзд тоді.
12200, 13300. Це наш екіпаж, ми 3 людей. От ми відпрацювали, дали такий результат за 8 днів. Да? Ну, це дуже класно. Ну, це просто, це бомба. Отак на такий результат, в принципі, люди працюють, і мотивація ж появляється, і все остальне. В принципі, для цього ми сюди прийшли. Чи не здається вам, що за такий час у війську і в такій професії кукуха трошки їде? Ну, я знаю. Не знаю. Я себе рахую адекватною людиною, з нормальним почуттям гумору, зі всім остальним. Знаєте, розуміння, хто як до цього відноситься, розуміння того, що ти, не знаю, навірно, що ти вбиваєш все-таки ворогів, які просто прийшли на нашу землю і роблять тут, безпреділ роблять. Просто безпреділ і все. Тобто вони цього не стісняються, вони розказують про те, що є свідчень купа, що він розказує, каже, в мирному житті, якби я когось убив, мене посадили б, а тут мені гроші платять, я можу і здіватися над ким хочу, убивати, розруху робити, кругом красти, грабити, і мені за це ще ордена дають і гроші платять. Я рахую, що це, це люди, це моральні якісь, не знаю, покидьки. Тобто це вони а не ми? 100%. Як ви ставитесь до людей, які не у війську і не для війська? Є чоловік. Його яка задача? Захищати свою сім'ю, свою землю, свою батьківщину. Незалежно від того, чи тобі хтось, щось, якась влада тобі дала, от на тобі 1000 гривень, а потім, коли буде війна, то ти прийдеш захищати. Якщо їх є можливість зупинити тут, треба їх зупиняти тут. Ви сказали, що ви були далекі до цієї військової муштри. Так? А якою, на вашу думку, має бути військо? От мені сподобалось, як Мадяр каже. Він каже, я був, там він фірму, мабуть, якусь мав, щось таке. Він каже, все треба ставити, як в приватній фірмі. Тобто, власник, який має фірму, він ніколи б не поставить людину, яка не відповідає своїй посаді, він не поставить її на неї. Він може її поставити на 1 день, подивиться, що він дурбецало, і забере його назад. От бачення війська таке, що військом повинні організувати, командувати, управляти військом повинні професіонали. І якщо грамотно до цього підійти, то можна зробити найкращу армію, яка має такий бойовий досвід. Кажуть, що сапер помиляється лише 1 раз. Скільки разів помиляється спотер? Ні, 1 – це мало. 2 рази кажуть. Але я за 2-й раз казати не буду. Треба робити правильні речі. Ті, яких тебе навчили, і тих, які ти розумієш, що так його треба так зробити, значить його треба зробити так. По-другому не буде. Чим відрізняється сапер в піхоті і сапер в БПЛА? Ми завжди саперами в піхоті восхищались. Тому що ми сидимо на нулі. От в мене такі випадки були. Вам по рації передають, що там на 4-ту годину будуть працювати дружні. Ламаються кусти, вилазить 3-4 таких тіла, обвішані єгозою, ОЗМ-ки на шиї, отакі гірлянди. Хлопці, ми у вас відпочинемо. То запросто заходьте. От я завжди, ми називали, у нас в сапери в нашому батальйоні, це був підрозділ безсмертний, це офіційно було, безсмертний. Оце я завжди на них дивився, оце пацани, там дядьки такі, там і 40+, і 50+, і оце понавішуються тими мінами, от стоїмо ми, от стоять підари, і оце вони між нами ще десь повзають, працюють. Твоя ж задача конкретна, ти споряджаєш дрон. А вони там мінують поля, ліса, там. Коли саперу стає сумно? Не знаю. Я вам скажу, коли мені було сумно. Літом, коли я сиджу на позиціях, на вулиці сонечко, співають пташки, а я лишній раз в туалет не можу збігати, вискочити отак. І я туди виглянеш, а там така красота, а ти сидиш в сирому підвалі, або в підвалі, або в бліндажі. От тоді мені десь трохи на душі сумно, що літо проходить, а ти сонця не бачиш, сидиш в мирі. Мене було так. Що б ви сказали людям, які збираються ставати спотерами? Дивіться, я скажу так, людина, яка вже прийняла таке рішення, вона вже готова в душі до цього.
Робота дуже цікава. Настільки цікаво, особливо коли ти бачиш результати своєї роботи, що, ну не знаю, мені дуже подобається, я вам рекомендую. Ну, але перша людина має в душі вирішити для себе. Якщо вона готова, вона все научиться. Научиться все помаленьку, акуратно, все воно робиться, і все воно учиться, і все приходить.